На часі проєкт «Сьогодні головне» на Суспільному «Я Поділля». Мене звати Олена Кименяш. Усіх вітаємо. Півроку у Хмельницькому працює інспекція з паркування. Точніше, роз'яснювальну роботу розпочали ще влітку, а уже з 1 вересня, власне, узялись і штрафи виписувати тим, хто паркується не так, як слід. Скільки порушень за цей час зафіксували інспектори і скільки напаркували до міського бюджету ті, хто не знають або не вміють паркуватися там, де треба. Про це усе це з'ясовував наш колега Михайло Жила. Цей транспортний засіб, припаркований з порушенням правил дорожнього руху, стоїть в безпосередній близькості до пішохідного переходу. Зупинився на хвилину зробити покупку, каже водій білого мінівену. Знак про заборону стоянки пішохідний перехід бачив, говорить чоловік. Бачив, я по-бистому тут збіг кави купити і все. Я ж не нарушаю практично нікого. Водія оштрафовано на 680 гривень, каже інспектор з паркування Хмельницького управління транспорту і зв'язку Іван Остапішин. Переважно працюємо у центральній частині міста, розповідає інспектор. Якщо ви добровільно будете сплачувати штраф протягом перших 10 банківських днів, допускається сплатити 50%. Тобто 680 ділимо на 2, получаємо 340 гривень. В основному ми працюємо в місцях скупчення транспорту, там, де найбільше порушень правил дорожнього руху в частині стоянки, зупинки, а так само паркування. За словами Івана Остапішина, за певних обставин водієві порушникові дають усні попередження. Коли підходить інспектор з паркування до транспортного засобу, в якому знаходиться водій, робимо попередження, пропонуємо йому усунути правопорушення на місці. Якщо водій з цим погоджується, від'їжджає з місця порушення, тоді його не штрафуємо. У своїй роботі інспектори використовують нагрудну камеру, планшет, принтер та лазерний вимірювач відстані, розповідає головний інспектор з паркування Хмельницького управління транспорту і зв'язку Вадим Лижник. За допомогою планшетного пристрою ми вибираємо геолокацію місцезнаходження, прив'язуємося до нього, автоматично все робиться. Наводимо на транспортний засіб, він фіксує номера транспортного засобу, потім робимо 4 кадри з різних ракурсів, щоб було видно, що транспортний засіб на момент скоєння стояв. За допомогою принтера, термопринтера, в нас виходить повідомлення, друкується, ми залишаємо його під склоучасником транспортного засобу. І хочу зауважити, що 80%, 70% це точно, 70% водіїв сплачують по повідомленню, яке ми залишаємо під склоучасником. Постанову про адміністративне правопорушення складають на власника авто, каже Вадим Лежник. Якщо водій сплатив по повідомленню, яке ми залишаємо під словочисником, за 10 днів, якщо протягом 10 днів водій не сплатив, ми відправляємо рекомендованим листом постанову на місце реєстрації власника транспортного засобу. Інспекторів з паркування у Хмельницькому недостатньо, каже водійка з 7-річним стажем Тетяна. На мою думку, їх ще навіть замало, їх би побільше. Кошти від штрафів поступають до міського бюджету, розповідає заступник начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. Було виявлено та складено 3560 постанов, з яких, по суті, на сьогоднішній день вже 2660 вже сплачених на загальну суму 790 тисяч гривень. Це кошти, які надходять до міського бюджету, 600 постанов, які знаходяться ще в опрацюванні, ще 55 постанов, які були сплачені в примусовому порядку. Тому що у разі, коли людина не сплачує своєчасно, дана постанова вона направляється на виконавчу службу і відповідно вже подальший процес, і людина вже сплачує в принципі навіть в подвійному розмірі від загальної суми штрафу. По місту працює два інспектори з паркування і один адміністратор, каже Сергій Шепурев. Постанову про порушення можуть складати без участі водія. Один із двох інспекторів паркування у нашій студії – це Іван Остапішин. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Іване, ваш робочий день вже закінчився? Так. І робочий тиждень? Так. Це все до того, який у вас графік роботи? Графік роботи у нас 5 через 2. А, тобто звичайний такий робочий, і так. Починаєте о котрій, і закінчуєте о котрій робочий день? Робочий день у нас починається з 8 до 17-ї, 15-ї.
вихідні дні, якщо ми виходимо, то відповідно до розпорядження міського голови можуть нас залучати і вихідні також дні, крім того, що ми працюємо в будні дні. Ви постійно працюєте удвох у парі? Ну, такого не можна сказати, що ми у парі ходимо один коло одного. Ми приходимо на якусь локацію, на ту чи іншу вулицю, і далі працюємо, розходимося в зоні видимості один від одного і працюємо десь на відстані там 100-200 метрів. А у випадку, якщо хтось іде на лікарняний? Хтось один на лікарняному, тоді інший залишається і інший працює за двох. Інший працює за двох. Так, як часто таке трапляється? Поки що такого не було. А на свіжому повітрі працюєте, здоров'ям все гаразд. 3560 постанов. Якщо поділити на 180 днів, виходить десь по 20 у день. Це я не відкидала, верніше, вихідні. По 20 у день на одного інспектора. Тобто два інспектора, 40 постанов приблизно. Я хотіла уточнити, вам управління транспорту доводить план якийсь певний? Ніколи такого не було, і я сподіваюся, що не буде якогось плану. Ми працюємо на те, щоб розвантажити наші вулиці, особливо в центральній частині міста, там, де проходять нас маршрути міського транспорту, тролейбусні маршрути. В першу чергу, щоб могли нормально роз'їжджатися і не було ніяких заторів на вулицях. То це насамперед місія, так? Не задля показників. Так, звичайно. Це було з самого початку, коли наша інспекція запрацювала, навіть керівництво це презентувало нашу інспекцію, і це такий був меседж, що ми працюємо не на те, щоб оштрафувати людей, а на те, щоб навести більш-менш якийсь лад на вулицях нашого обласного центру. На початку сюжету ми побачили ситуацію, коли чоловіку виписали постанову. Так, він каже, що вийшов буквально на хвилинку, відійшов, а далі ви пояснили, що якщо водій на місці, то якщо ви звертаєтеся про те, щоб людина від'їхала, то можете не штрафувати. Отут така досить тонка межа, начебто цей водій і не проти був би від'їхати. Навряд чи він наполягав, що вип'ю каву, аж тоді від'їду. Як ви тут? Якщо ви були б трошки уважніше, він не випив кави, він побіг придбати собі пакетик тої кави. Справа в тім, що у нас специфіка різниця з, наприклад, з патрульною поліцією, специфіка роботи в тому, що ми не працюємо з водіями, ми працюємо з транспортними засобами, які припарковані з порушенням. Виписується на місці повідомлення про сплату штрафу, якщо автомобіль припаркований з порушенням, і залишається на лобовому склі під склоочисником йому повідомлення про те, що необхідно сплатити штраф. І чітко там все розписано, хто, де, за що його виписав штраф. Коли ми підходимо і знаходиться водій в транспортному засобі, ми йому роз'яснюємо цю ситуацію, що є порушення певне правил дорожнього руху, він стоїть в зоні дії там, дорожнього знаку чи в зоні заборони. І пропонуємо йому на вибір два варіанти – або від'їхати з місця правопорушення, тим самим усунути його на місці, або ми випишемо штраф. Водії завжди вибирають перший варіант. Ну, це не дивно, власне. Але от у тому випадку, ми ж не знаємо всю історію, то ви, коли виписували йому штраф, то водія не було на місці, ні, так? Ні. Але він підійшов, коли він вже виписав? Він вже підбіг, коли вже було... Процес фіксації правопорушення вже був завершений. А скажіть, як часто таке трапляється? Чи, можливо, не трапляється, коли каже власник автівки про те, що там чи вітром знесло ту постанову, чи на дощі розмокла? Справа в тім, що відповідно до вимог Кодексу України про адмінправопорушення, це в нас стаття 14 зі значком 2,
притягується в даному випадку не водій як такий, а власник транспортного засобу. Тому, якщо навіть це повідомлення якимось чином до водія не дійшло, чи вітром, як ви кажете, знесло, чи дощом розмило, протягом 10 днів, якщо кошти сплати штрафу за це правопорушення не надійдуть на наш рахунок міського бюджету, ми зобов'язані постанову рекомендованим листом відправити на адресу власника автомобіля, власника транспортного засобу. А ще поясніть оцей момент, будь ласка, якщо до власника, якщо, наприклад, там водій за кермом, а як до власника надходить ця інформація, якщо, наприклад, водій не передав цієї інформації, у який спосіб? Щоб не втратити ту можливість половину заплатити. Половину заплатити відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення йде відлік з моменту скоєння правопорушення. Якщо перших 10 днів буде сплачений штраф, його можна, скажімо так, пільговий період надається, можна відповідно до частини першої статті 300 со значком 1 сплатити розмір штрафу 50%, тобто половину. Якщо це не було зроблено, то через 10 днів рекомендованим листом відправляється на власника, на його адресу, власника транспортного засобу, постанова. Там набагато більше інформації міститься, не так, як в повідомленні. Там все розписано від, скажімо, А до Я. І власник отримує її по почті, і тоді вже приймає рішення. А оцей проміжок 10 днів, ні в який більше месенджер не дублюється, для власника не дублюється інформація про те, що от він попав на штраф? Є певні обставини. Ми вже неодноразово зверталися до розробників застосунку «Дія» з офіційним листом, просили, щоб включили в перелік тих штрафів, які попадають на адресу цих власників цього застосунку. Поки що наші штрафи паркувальної інспекції, не тільки це стосується міста Хмельницького, це стосується інших міст. Ми спілкувалися з колегами з інших міст, так само вони в дію не підвантажуються. Поки що не підвантажуються. Можна переглянути всю інформацію, всю повністю. На сайті Хмельницької міської ради є сторінка інспекції з паркування. Якщо хоче людина, наприклад, одразу подивитися всю доказову базу, вона наводить смартфон на QR-код, який розташований так, як в повідомленні, так і в постанові він є. Сканується і його перекидує на ту сторінку, де він вводить номерний знак і потім номер цього повідомлення, і повністю може побачити всі реквізити, крім реквізити, він може побачити фотографії, де знаходилася, локацію, геолокацію повністю. І крім того, є там сноска, яка дозволяє сплатити прямо там дві платіжних системи, одну з них вибирає, і прямо не виходячи з автомобіля можна здійснити проплату штрафу. Скажіть, як часто подають до суду ті, хто вважають, що от нормально вони там запаркувалися, а от ви неправильно щось зафіксували? На сьогоднішній день ми маємо тільки два позови до суду. Ми відвідали суд, але так сталося, що захворіла суддя і засідання було перенесено, тому нема рішення і я не можу або сказати, що ми виграли справу, або позивачі. 10 вересня у нашій студії був заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. І він зауважив такий от момент. Подивимось і продовжимо. Був цікавий момент, коли в одному з місць, коли були попереджені водії автомобілів, на наступний день зник знак. І таке зустрічали. І, на жаль, я думаю, таке буде і далі зустрічатися, коли знаки зникали просто на наступний день після отримання попередження. От прогнози пана Ваврищука справдились? Повторювались такі ситуації із знаками? Це було одного разу по вулиці Грушевського, якщо бути
точнішим. От. Справа в тому, що є певний, як один мій знайомий казав, що всякі є і всяких треба. От є такі люди, яким цей знак він заважав, чи йому це настільки його збурило те, що йому виписали тоді попередження, і десь цей знак, і, напевне, що собі десь забрав на дачу чи куди, не знаю. А за це є якась окрема відповідальність? Звичайно, але ж це не наша компетенція, це компетенція, це так до слова, компетенція Національної поліції України. Ще у тому етері пан Ваврищук розказав про конкурс, який відбувався, коли відбирали, власне, на посаду інспекторів. От, і тут цікаво, усе ж таки, який попередній ваш досвід, наскільки впевнено ви почуваєтесь на теперішній посаді і наскільки добре обізнані з правилами паркування? Досвід є, повірте мені. Я працював в правоохоронній системі, і тому є досвід. Так само був дотичний до організації дорожнього руху, до правил дорожнього руху. Так. Тобто з чимось таким абсолютно новим для себе ви не стикались і не стикаєтесь? Абсолютно, не стикаюсь. Чи доводилося штрафувати іноземців? Ну, ми постійно штрафуємо іноземців, які, на яких зареєстровані транспортні засоби. Це в більшості відноситься до фірм і якихось підприємств. Тому, коли ми роздруковуємо, витягуємо з бази даних інформацію про керівника, там є такі прізвища і ім'я, що можна зламати язик. Ну, і чим це закінчується? Платять. Сплачують без питань, без проблем. Сплачують. Якщо не сплачують, відсилається через певний період, через 30 днів, це постанова на Державну виконавчу службу, а вони свою справу знають. Хто і як визначає маршрут? За яким працюєте і в який день, в яких саме місцях? Маршрути нам визначає керівництво, звичайно. І... А вам відомо, за яким принципом? Відомо, але вказівка керівництва їх не розголошувати. Ці дні, ці графіки маршрутів. В зв'язку з тим, щоб не привикали люди, не було такого, що вони собі знають, що от на цьому відрізку вулиці вони будуть, наприклад, вівторок, тут в середу, а в суботу вони будуть от на ті локації. От до цього я веду. Тобто у вас не постійний графік, що в понеділок ви працюєте на такій вулиці щоразу, що вівторка на іншій. Як це все відбувається? Відбувається. Нас зранку відправляє на роботу керівництво. Каже, що сьогодні відпрацьовуєте там, завтра в іншому місці. Ви прямо зранку і дізнаєтеся, куди ви йдете так, сьогодні? Так, так, звичайно. Ми працюємо не лише в центрі. Ми працюємо, крім того, що ми виявляємо і контролюємо дотримання водіями правил дорожнього руху в частині стоянки, зупинки. Також є в нас періодичне відпрацювання платних майданчиків для паркування, які у нас знаходяться на сьогоднішній день на вулиці Львівське шосе і на вулиці Проспект Миру в районі автовокзалу номер 1. Там також ми здійснюємо контроль, але ми там здійснюємо контроль не за порушеннями правил дорожнього руху, а за дотриманням правил паркування. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1342 2009 року. І ми за допомогою цих технічних приладів повністю визначаємо, чи сплатила людина. Якщо сплатила, то він залишається собі стояти на платному паркувальному майданчику. Якщо не сплатили, ми виписуємо штраф в розмірі, 20-кратному розмірі від сплати за годину паркування. Тобто це, якщо в нас визначена сплата 15 гривень за годину, 300 гривень він отримує штраф, якщо не сплатив. Усі необхідні для щитування пристрої, усі так, програми, звичайно, все прив'язано? Все є, так? Все сертифіковано. Все, на все є документація відповідна.
Знаєте, ми от працюючи в центрі, ми можемо визначати, в центрі міста маю на увазі, можемо визначати, коли там сесійний тиждень або пленарне засідання сесії обласної ради або міської за кількості запаркованих автомобілів. І от щільність часом буває такою, що бачу, що і на тротуари витісняються автомобілі, ну, з власної волі, звичайно, не з волі автомобілів маю на увазі, звісно. Так, от цікаво, чи траплялося вам у цих місцях, там на Гагаріна, на Свободи, у такі дні залишати оці от повідомлення на склі автомобілів? Траплялося і не один раз. Угу. Ну, адекватно реагують? Все нормально, швидко сплачують оперативно? Ви маєте на увазі, що ті, хто входять в міську раду? І в міську, і в обласну. А на цих же сесіях і народні депутати ми бувають? Ми ж не відслідковуємо по прізвищу. В нас не пише в базі даних власника транспортного засобу, на якій він посаді перебуває. Змієте? Ну, я би ще хотів зауважити, що ми відпрацьовуємо не лише скажімо так, центральну частину міста. Ми з центральної починали, а потім нам вже керівництво давало завдання відвідувати вже і спальні райони. Наприклад, був в соцмережах не один день таке відбувалося, що просили навести лад. От у нас є така вулиця Мельникова, нещодавно збудована, там новобудови побудовані, і транспортні засоби, можна сказати, зруйнували там повністю газон, були запарковані, і на прямій телефонній розмові Василь Новачок, це заступник голови, начальник департаменту інфраструктури міста, пообіцяв, що буде там наведено лад, дав доручення, після цього певні працівники розробили організацію, змінили, скажімо так, організацію дорожнього руху, встановили відповідні технічні засоби регулювання дорожнього руху, дорожні знаки, які забороняють зупинку там. І сьогодні ми відпрацювали вулицю Мельникова. Наразі за дві години роботи ми виявили там 25 порушників. І ті порушники зробили висновки, не повторювалося то? Я ще не перепровіряв, ми тільки сьогодні відпрацювали. Ага, це тільки сьогодні. Так. Да, зрозуміло. От за ті самі порушення, власне, які фіксуєте ви у правилах паркування, повинна карати і патрульна поліція. Поцікавились ми, чи не перетинаються ваші інтереси? Патрульна поліція абсолютно не конкурує з інспекторами паркування, а навіть навпаки. І хочу зазначити, що інспектори патрульної поліції притягають до відповідальності в основному водіїв, які здійснили стоянку або зупинку транспортного засобу в забороненому місці і є присутніми в автомобілі. Тоді як інспектори це роблять, коли водія в транспортному засобі, який стоїть з порушеннями правил дорожнього руху, немає в автомобілі. Таким чином ми робимо одну спільну справу, аби водії дотримувалися правил дорожнього руху. А не траплялося так, що стоять патрульні, чекають патруля, чекають водія, який там бозна як запаркувався. От його немає, немає. Тут ви, хлоп, постанова на стекло, на скло. Такі випадки бували і неодноразово. Справа в тому, що от вони чекають, поки він прийде, і його необхідно опитати, необхідно взяти, перевірити його документи на транспортний засіб, посвідчення водія. Нам цього зовсім не потрібно. Ми фіксуємо порушення, залишаємо повідомлення на лобовому склі і йдемо далі по своїм маршрутам, по графіку маршруту. Ну, якихось конфліктних ситуацій не виникає? Ви про що говорите взагалі? Ну, а раптом? Конфліктних ситуацій з патрульними? Так. Чи не поділили порушника? Не може Боже, такого збав, бути, що? Такого у нас взагалі нема. Я повністю розділяю думку цієї спікерши патрульної поліції, яка розповіла, що ми робимо одну спільну справу. Керівник громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко, ми попросили його оцінити можливості для паркування у місті і ефективність паркувальної інспекції. От його думка, послухаємо.
Наше місто перезавантажене автомобілями. Так, в нашому місті не вистачає місць для паркування, але знаки про заборону зупинки та стоянки транспортних засобів стоять не хаотично. Вони стоять там, де насправді вони потрібні. Там, де автомобілі, які припаркуються, заважають проїзду як і звичайного транспортного засобу, так і, не дай Боже, пожежних автомобілів, швидкої допомоги та поліції. Перший час відчутно було те, що з'явилися інспектори паркування. Покращився проїзд в важких місцях нашого міста, де була хаотична парковка заборонена. І все рівно автомобілі там паркувалися. На даний час, можливо, водії вже звикли до того, що є ці інспектори паркування, і знову почали паркуватися. Тому вважаю, що покращення буде в нашому місті тільки в тому випадку, якщо кількість даних інспекторів збільшиться. Бо з того, що я бачу, що просто їх не вистачає на наше місто. Ви відчуваєте потребу у розширенні? Володимира Огойка я знаю дуже давно, і ми неодноразово з ним спілкувалися, я поважаю цю його думку, і можна сказати, що я підтримую його цю думку стосовно того, що нас лише два чоловіка, два інспектора на все таке велике місто, як місто Хмельницьке. І ще нагадаю, що казав про розвиток інспекції Микола Ваврищук у вересні, якраз про розширення штату також йшлося. Я вважаю, що їх потрібно буде орієнтовно 6-8, і ми над цим будемо працювати, будемо збільшувати штат. Але тут потрібно зазначити, що наступний етап розвитку самої інспекції з паркування буде впровадження евакуаторів в місті. Тобто це, з одного боку, теж буде давати хороший сигнал водіям, що не можна порушувати дуже сильно правила. Тобто евакуюватися будуть ті автомобілі, які будуть критично просто порушувати правила паркування. Ті, які загрожують або безпеці, або не дають доступу або проїзду і іншим транспортним засобам. Але з іншого боку, треба розуміти, що це буде трошки сповільняти роботу безпосередньо інспекторів, адже для того, аби евакуювати автомобіль, потрібно десь орієнтовно 30-40 хвилин. Тому я цифру назвав. І засіб транспортування треба так. Звичайно, і засіб транспортування. Для цього повинна потім передбачена бути спеціальна ділянка, стоянка, яка буде спеціально обладнана. Тому це наступний етап розвитку. Знову ж таки, багато хто запитує, чому ви зразу не впровадили евакуатори. Я повертаюся до тези, що для нас не є метою оштрафувати, когось евакуювати. Для нас є метою все ж таки наведення ладу на дорогах і робота безпосередньо з водіями. Скажіть, за цих півроку була ситуація, коли розуміли, що от саме наявність евакуатора могла вирішити якусь проблемну ситуацію, коли якийсь там чи зухвалий, чи через необізнаність водій не там, де треба, зупинився і надовго? Такої критичної ситуації не було, але і в центрі міста є, скажімо так, багато порушень, які підпадають під категорію злісних порушень, скажімо так, і їх необхідно було би евакуювати. Тобто стоїть транспортний засіб повністю запаркований на пішохідному переході. Обійти його, звичайно, можна, але як йде якась людина похилого віку чи молода мама з коляскою, це необхідно йому їй робити ці маневри, обходити. Якщо б його евакуювати хоча б один раз, то він би наступного разу 10-му замовив і казав би, що так робити не можна. Скажіть, пане Миколо, а чим вас надії? Я не Микола. Вибачте, будь ласка, пане Іване, вибачте. Скажіть, чим вас обнадіюють? Коли планують штат все ж таки розширювати і, можливо, придбавати усе ж таки, чи в оренду брати евакуатор? Зрозумійте мене правильно, ми інспектора з паркування в складі управління транспорту та зв'язку. Нас взяли на роботу з таким меседжем, що ми повинні почати дати старт цій інспекції. Ми їздили на стажування, дивилися, як проводиться робота в інших містах. Зокрема, нам дуже сподобалося, як це все відбувається в Вінниці. Там в них цілий відділ інспекції з паркування, налічує він 12 осіб. Ось. І це все вже залежить не від нас, а від керівництва.
Це зрозуміло, звичайно, але вас ще не інформували, що, наприклад, впродовж цього року точно штат розширять. Нічого такого вам не казати ще, ні? Нам і не повинні таке казати. Ми... Ну, можливо, ви теж повинні сказати. Ми люди служили, нам сказали, в бою ми йдемо працювати. А як воно буде з штатним розширенням, реорганізацією штатною, це вже все залежить від нашого керівництва. І буквально, вони приймуть рішення. І буквально на хвилинку, на завершення. Нагадайте, будь ласка, можливо, хтось і не знає, де от точно, в якому місці не можна зупинятись, не кажучи вже стоянку здійснювати чи паркуватись? Є коротко. Правила дорожнього руху, є два таких пункта. 15.9 – це зупинка заборонена, і 15.10 – це стоянка заборонена. Так от де точно не можна? І там є перелік тих порушень, які забороняють зупинку і стоянку. То відкрити правила і почитати. Точно. Відкрити правила і почитати, там чітко все прописано. Якщо водій отримував посвідчення водія, він проходив відповідне навчання, він здавав відповідні заліки, і він має це знати. Ну, звичайно. Однозначно хотіла, щоб ви нагадали, але вже не маємо коли, може, хто призабув. Я дякую вам. Дякую, пане Іване, за участь у нашому етері. Про те, скільки напаркували ми за півроку до бюджету громади, як працює інспекція з паркування і як вона буде розвиватись, сподіваюсь, ми почуємо найближчим часом. А у студії був інспектор з паркування Іван Остапішин. І вам, пане Іване, і всім, хто був із нами і буде, вдалих вихідних, на все добре.